Тернопіль проведе перший масштабний захід у статусі молодіжної столиці України. 24 січня в Українському домі «Перемога» відбудеться перший загальноукраїнський форум «Молодь офлайн». Його гостями стануть представники міжнародних та українських молодіжних організацій, Міністерства молоді і спорту, молодіжні лідери зі всієї України. По-перше, для того, щоб офіційно цей статус вручити, передати місту Тернополю і пропланувати ряд загальноукраїнських заходів, які будуть відбуватися протягом 2020 року на базі Тернополя, а також ряд тих заходів стосовно молодіжної політики, які мають відбутися в нашому місті. Просимо долучитися, взяти участь, сказати свою думку, тому що це буде побудовано у формі різних панельних дискусій, де буде можливість подискутувати, дати якісь свої пропозиції, бачення по вдосконаленню молодіжної політики, по вдосконаленню розвитку молодіжного середовища і в Тернополі, і в цілому в Україні. Початок події 24 січня о 10:30. Цей форум стане початком проекту «Тернопіль – молодіжна столиця».